Жартома? Серйозно. Вітаю всіх на подкасті «Жартома серйозно». Сьогодні в нас третій випуск і новий гість, тому гайте з ним знайомитись. Добрий день! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе для наших глядачів. Я Валентина Сергіївна Руденко, заступник декана із науково-педагогічної та соціально-гуманітарної роботи факультету економіки та управління. До того ж, навчаюся в аспірантурі на освітньо-науковій програмі «Економіка». Завершую навчання, завершую написання своєї дисертаційної роботи і зовсім скоро буду викладати для наших студентів цікаві дисципліни. Клас, дуже дякую, що поділилися інформацією. Ви вчилися на бакалавраті, на магістратурі і зараз на аспірантурі. Відповідно, чи можете ви поділитися якимось найяскравішим спогадом про студентство? Звісно, у студентства, як у чудової пори дорослішання, формування дорослої особистості, дуже багато спогадів. Мене дуже тішить, і навіть зараз, уже через багато років, цей спогад, коли, їдучи на пари у метро, нападає дикий сміх, який не можна зупинити зовсім нічим. Це один зі спогадів. Також мене дуже сильно здивувало це місто. Дійсно, абітурієнти, які приїдуть із інших міст, побувши тут, зрозуміють, наскільки багатогранне наше місто, настільки воно насичене, і в цьому місті знайдеться місцинка для кожного, яким би ти не був, які б думки в тебе не були, які б у тебе не були б хобі. Воно приймає всіх, ти тут не будеш самотнім, і це дуже мене сильно вразило після невеличкого села. Так, звісно, Київ – це столиця України, це столиця наших сердець, і тут дійсно дуже багато можливостей, і, зокрема, наш університет теж є такою платформою, стартом для, наприклад, абітурієнтів, які можуть реалізувати тут свій потенціал, свої ідеї, свої можливості. І, зокрема, хотіла б ще поцікавитися, що для вас ось було і є важливим під час навчання, які ось такі ключові моменти ви для себе виділяєте. Під час навчання, уже зараз я про це думаю і аналізую, і зрозуміла, що найважливіше для мене було це особистість. Особистість викладача, особистість одногрупників, особистість адміністрації, місця, де я навчаюся. Тому що особливо зараз бути просто джерелом інформації, транслятором цієї інформації, цього мало. Надихають нас особистості, розвивають наші soft skills, які зараз, я вважаю, однаково важливі, як і hard skills, люди, своїм прикладом. І тому я вважаю, щоб підготувати дійсно конкурентно спроможного фахівця на ринку, їх повинні навчати гарні, відповідальні, небайдужі професійні особистості. Так, насправді, ось навіть ви мене надихнули на якісь роздуми, і для мене під час навчання на бакалавраті було важливо, щоб, наприклад, викладач, він був не лише керівником якихось предметів, там, курсових чи дипломної роботи, але й, зокрема, лідером, який надихає, який підтримує і який завжди готовий допомогти, коли це дійсно потрібно. І насправді в такі моменти не опускаються руки, і хочеться здобувати ці знання ще раз і ще раз. Тому дійсно досить хороше приклад, я думаю, це буде корисно для наших абітурієнтів. Так, оскільки ви тісно пов'язані з факультетом економіки та управління і, зокрема, з фінансами та маркетингом, чи можна у вас дізнатися ось таку інсайдерську інформацію, чим спричинений попит абітурієнтів на ці освітні програми і, відповідно, що може їх злякати від вивчення цих програм, оскільки маркетинг зараз є дуже прогресивним, всі хочуть цим займатися, це досить перспективно і конкурентно спроможно, але, можливо, ви ось поділи такою інформацією для наших абітурієнтів, яка буде корисною з цього приводу. Звісно, з великим задоволенням. Чому є попит на ці спеціальності? Візьмемо окремо, наприклад, маркетинг. Це досить галузь, яка швидко розвивається. За нею важко встигати, важко просто оновлювати освітні компоненти, наповнення їхнє. І тому це є досить цікавим таки, як для нас, людей, які забезпечують освітній процес, так і здобувачів. До того ж, в ці часи люди, які працюють в маркетингу, вони можуть
працювати дистанційно. З будь-якої точки. Чи з дому, чи то з іншої країни, чи то з іншого міста і так далі. Тому це також є одним із чинників, чому іде такий щирий інтерес до маркетингу. До того ж, маркетинг дійсно потрібен будь-якому підприємству. Чи це кав'ярня під університетом, чи це автосалон, чи це якась державна установа. Дійсно, від рівня комунікації, від якості і глибини цієї комунікації залежить те, як суспільство, як цільова аудиторія сприймає те чи інше підприємство чи організацію. Це також ще один фактор, який спричиняє вибір абітурієнтами цієї освітньої програми. Ну і, звісно, фінанси. Чому йдуть на фінанси і чому наш ринок потребує гарних фінансистів? Всі ми знаємо, що ці всі ресурси, які необхідні для роботи бізнесу чи державного підприємства, фінанси є одним із китів. Достатнє фінансове забезпечення дійсно підвищує на великий відсоток успіх будь-якої організації. Аналіз фінансового становища підприємства. У разі інвестицій це аналізування і висновок доцільності цих інвестицій у інші підприємства. Також дуже багато студентів наших, випускників або ще хто навчається на старших курсах, вони працевлаштовані за спеціальністю. Тобто, звісно, ми говоримо, якщо ми в столиці, тут легше працевлаштуватися. І навіть у інших містах, у обласних центрах, у районних центрах банки, страхові компанії, будь-які підприємства будь-якої форми власності, вони потребують цих спеціалістів. Тому на ці спеціальності йдуть. Що лякає? Ви питали, що лякає, так? Згідно із мого особистого наукового дослідження, дорівнює, маю на увазі, спілкування із абітурієнтами при вступі, спілкування із школярами, коли ми ходимо до шкіл, дітей стримує до вступу вища математика. Так, це дійсно те, що лякає, і не лише абітурієнтів. Ви розумієте? Але це дійсно, ну це просто міф. Шановні абітурієнти, і ще ні разу за роки моєї роботи тут, це 4 роки, ні в кого не було проблем із цих предметом. Хай це вас не лякає, будь ласка. Так, я теж хочу сказати, що у нас насправді викладачі з радістю завжди допоможуть студентам, ніхто нікого не ображає, і відповідно, якщо вам потрібна буде якась допомога чи консультація, ви йдете сюди, щоб навчатися. Тому не бійтеся цього, вам тут завжди протягнуть руку допомоги. Чи можете ви надати 3 поради для абітурієнтів, які планують вступати на факультет економіки та управління в цьому році? Звісно, з задоволенням, можливо, навіть не 3 поради, багато порад. Шановні абітурієнти, у вас зараз досить такий відповідальний етап у житті. Ви стоїте на порозі вибору закладу, в якому будете здобувати свою професію. Перед тим, як зробити вибір, подивіться, який корпус має університет. Подивіться освітні компоненти в цій спеціальності, що ви будете вивчати на кожному курсі. Не купуйте кота в мішку. Зараз є всі можливості на сайті, освітні компоненти, маю на увазі дисципліни, в Інстаграмі, Фейсбук, там є номери телефонів. Тому, будь ласка, робіть свій вибір відповідально. Подивіться, хто працює на факультеті, на якому ви збираєтесь навчатися. Ознайомтеся із кафедрами, із викладацьким складом. Також подивіться, будь ласка, що роблять ці люди для того, щоб підготувати конкурентно спроможного фахівця на ринку праці. Які заходи проводяться на факультеті? Які гостьові лектори запрошуються на факультет? Хто із практиків веде заняття на цьому факультеті? Це все дуже, дуже важливо і має велике значення на фініші, коли ви отримуєте диплом певної спеціальності. І, звісно ж, бажаю кожному абітурієнту іти за покликом свого серця. Обирайте те місце, зайшовши в стіни якого ви відчуваєте, що я хочу провести тут 4 чи 5 чи більше років свого життя. Обирайте ту спеціальність,
Звісно, зараз, можливо, будучи школярами, це важко зрозуміти, що тобі подобається, але все ж таки постарайтесь обрати те, від чого ви отримаєте задоволення від процесу як навчання, так і від процесу роботи. І не сумнівайтеся собі, будьте впевнені, ви найкращі, і ми вас у цьому підтримуємо. Клас, дуже вам дякую за ці поради. Я думаю, для наших слухачів це супер корисно і пізнавально. І наостанок у мене є така магічна коробочка, де ви можете обрати собі передбачення і зачитати його в нашому подкасті. Дуже цікаво. Цікаво, що мені впадеться. Так, беру. Та-та-та-дан-та-дан! Це нібито АСМР, так? Отож, моє передбачення, яке мені попалось. Ціль – це твій результат, на який спрямований твій потік зусиль. Круто. Знаєте, я зараз теж живу згідно з цим правилом, що коли десь докладені зусилля, там буде результат. 100%. Чи то навчання, чи то дружба, чи спорт, чи благодійність, чи волонтерство. Скрізь все просто. Так. Дякую. Щиро вам дякую, що ви завітали до нас на подкаст. І я сподіваюся, що нашим любим глядачам це сподобалося. І якщо у вас є якісь ідеї або цікаві пропозиції, пишіть нам у коментарі і чекайте на наступний випуск подкасту «Жартома серйозно». Дякую. До побачення. До побачення. Жартома серйозно.